початку місяця склалась, на мою думку, критична ситуація на шляхах, на основному шляху, який йде з Республіки Білорусь, це М-19, траса Доманово-Тереблече. В плані присутності автомобілів, вантажних автомобілів з реєстрацією Російської Федерації. Тобто на даний момент, на вчорашній день, було приблизно біля 100 автомобілів, знаходились на переході, які зареєстровані саме в Російській Федерації. Тобто, дивлячись на цю ситуацію, складається, що в нас повторюється Луганська і Донецька картина. Тобто, ешелонами сюди заходять автомобілі, що вони везуть, ніхто не знає, тому що транспорт іде транзитом. Тобто, митники його не мають права відкрити, подивитися, що там. До того ж, ці автомобілі йдуть з супроводом, тобто їде джип, так само на російській реєстрації, що там є, невідомо. Відповідно, Автомайдан України прийняв рішення завтрашнього дня з 8 години ранку блокувати автомобілі російської реєстрації, грузові вантажівки. Українські, білоруські і решта, там, Молдавія, ну, хто буде їхати, всіх пропускаємо, легкові автомобілі всі пропускаємо. Приєдналась до нас самооборона в Волині, приєднались БУГ, приєднались бійці Світязя, так само атошні організації Каменка Шицька і Шаска. Є бажання приєднутися, завтра починаємо.